лично Влада вважаю, що після проведення фіналу Ліги чемпіонів у Києві 26 травня, у місто потягнуться іноземні туристи. На сьогодні ми очікуємо за рахунок цього спортивного свята збільшення туристичного потоку. У 2016 році Київ відвідали 1 мільйон 300 тисяч іноземців, у 2017 році – 1 мільйон 600 тисяч. Ми це, у тому числі, пов'язуємо з проведенням Євробаченням. Тому така подія, як фінал Ліги чемпіонів, однозначно принесе додатковий ефект, мінус заявив заступник керівника КМДА Олексій Резніков на прес-конференції 30 травня. За його словами, 180 готелів на 20 тисяч. Туристів були цілком викуплені під фінал ЛЧ ще за півроку до гри. Резніков також повідомив, що у 2 тисяч. В домівках приїжджі фанаті жили безоплатно. Уже за готельного збору у нас за 5 місяців цього року сплачено 14 мільйонів ГРН. Тому ми очікуємо близько 30 мільйонів ГРН тільки за готельного збору, мінус повідомив він. Втім, ще до проведення фіналу ЛЧ фані реально відмовилися їхати до Києва, так як це складно і дорого. Однак в УЄФА пояснили, чому болівальникам все-таки не страшні ціни на київські житла. Раніше повідомлялося, що Київ чекає 6 мільйонів туристів цього року. Якщо ви знайшли помилку, будь ласка, відділіть фрагмент тексту та натисніть Ctrl+Enter.